Vėliau būtų darbą. Čia lapkės su visu hidrauliu pasikelia, tačiau žiūriu, kaip čia rankinės lapkės. Ne, žinokit,
Спасителя і спинимо з віса келя. Віса, віса, ти супротив. Отже, тільки ну, сакив, як я присірошив, день дві на ріки відравлю. Я сказав, трупути кривий стові, калечу норс вена, паляю сплю потесі. Ну, сайки, так, а твої свої кар'єри, не артист. І лапи, рейка, ти пасу. Ну, а сьогодні ти приколявою. Трошки стоки. Дива. Gerai, nebetrukdau tada. Pasakysiu adresą sūnui, galit parodyti. Sėkmės.